Скандал з конем – відповідь зоохисників. Вони звинувачують власника коня в жорстокому поводженні з твариною. Свідками події стали перехожі. Вони бачили, як тварина, що тягла карету, травмувалася та впала. У той самий час власник змусив її піднятися і йти далі. Обурені люди ледь не скоїли самосуд. Нагадаю, що інцидент стався 14 серпня на розі вулиць Пушкінська та Грецька. На місце відразу викликали поліцію. Власник коня заявив, що змусив його піднятися лише тому, що той не був поранений. Однак громадські активісти кажуть зворотнє. Это мой конь Альберт. В общем, он, как видите, в хорошем состоянии. Есть видео, где он бегал рысью по манежу. То есть чувствует он себя нормально. Доктор вчера был, осмотрел его полностью, проверил пульс, потом дыхание. Сделал на всякий случай противовоспалительный укол. Конь, в принципе, чувствует себя хорошо. По коню видны визуальные нарушения позвоночника. Вот, есть у него некая рана на правой задней лапе, вот, ноге вернее. Поэтому сказали о том, что конь полностью здоров, мы не можем. Крім цього, зоозахисники і активісти планують самостійно зібрати рейд. Кажуть, якщо побачать коней та ослів, що возитимуть туристів, будуть викликати поліцію. Дискусія триває.